Останній акорд у столиці завершився міжнародний конкурс молодих піаністів у пам'яті Володимира Горовиця. Протягом тижня журі слухало талановитих музикантів, аби нині нагородити найкращих. Валерія Мікульська чула імена переможців. Партії зіграні і нагороди вже знайшли своїх переможців. У залі Національної філармонії уже вдев'яте чути неймовірно гучні оплески на адресу юних піаністів. Фінал міжнародного конкурсу віртуозів пам'яті Володимира Горовиця видався не менш феєричним, ніж торік. Побачити церемонію нагородження та насолодитися фінальним концертом прийшло чимало киян та гостей столиці. Я сама закінчувала музикальну школу і пам'ятаю, наскільки тяжко були ці уроки фортепіано лично для мене, тому хотіла б подивитися на чужі успіхи. К малышам у мене особе відношення, уж дуже вони трогательні в своїй грі, і все, тому з удовольствием хожу на такі конкурси. Поки що підсумки підбили у 5 номінаціях: Горовець дебют та молодшої групи. Найбільше членів журі цьогоріч вразили учасники з Китаю. Такої майстерності від молоді, кажуть, тут давно не бачили. А виправдано це певно тим, що піаністів у Китаї майже стільки, скільки населення в Україні. Тож перша премія, золота медаль і нагорода у 2000 доларів дісталися китайцеві Болай Цао. Ми завжди знали, что китайские пианисты, они безукоризненные. У них гениальная техника. У нас попались в этот раз очень музыкальные дети. Музыкальные по-настоящему, с хорошим нутром. Не підвели цьогоріч і українці. Із 34 призових місць узяли 19. Зокрема, технікою гри на фортепіано вражали кияни. Тож тут навіть затвердили спеціальну премію «Кращий киянин». Ним став 11-річний Ерік Ткаченко. Я к этому конкурсу 5 лет готовился. Пальцы до крови сдирал. Акцент был больше поставлен на, можно сказать, мелодичную пьесу Мендельсона и Листа. Классика составляла только одно произведение, да и то первая часть. Так старанно до конкурсу готувалися ще 83 учасника. Кількість їх, як відзначають організатори, щорік росте, як шириться і географія конкурсантів. Цьогоріч це 14 країн. Нагадаю, минулого року тут виникли певні фінансові ускладнення. І конкурс був на межі зриву. Цьогоріч, каже дирекція, усе в порядку. І навіть більше молодих і талановитих шукали під патронатом Міністерства культури. Тож змагання найменших позаду, а попереду ще відбір старшої і середньої групи. Він розпочнеться 8 червня. Валерія Мікульська, Дмитро Танінков, День Сіті.